Яка легендарна група зіграє на церемонії вручення кінопремії «Оскар» та навіщо аргентинський художник примальовує зайві кілограми голівудським зіркам? Про це та іншим далі в нашому огляді. Легендарні «Квін» повертаються. Британська рок-група виступить на 91-й церемонії вручення кінопремії «Оскар». Про це Американська кіноакадемія повідомила на своїй сторінці у Твіттері. До групи як вокаліст долучиться співак Адам Ламберт. Церемонія вручення премії «Оскар» відбудеться у ніч на 25 лютого. Фільм «Богемна рапсодія», який розповідає про життя легендарного фронтмена групи Фредді Меркюрі, також номіновано. Зокрема, стрічка претендує на отримання омріяної статуетки в категорії «Найкращий фільм року». А Рамі Малек, який зіграв роль Меркюрі, номіновано на найкращу чоловічу роль. За минулий рік Куба продала світу відомі сигари на рекордні 537 мільйонів доларів. Найбільше експортувала до Сполучених Штатів, Канади, Китаю та у європейські країни. Саме кубинські сигари вважаються найдорожчими у світі. Іноді їхня ціна може перевищувати 1000 доларів. У США у віці 95 років пішов з життя Джордж Мендонса, відомий завдяки легендарній світлині «Поцілунок на Таймс-сквер». Фото було зроблено в серпні 1945-го, після того, як 33-й президент США Гаррі Трумен повідомив про майбутню капітуляцію Японії. На знімку моряк військово-морських сил США цілує свою кохану медсестру Грету Фрідман. Саме ця фотографія стала символом закінчення Другої світової. Китай планує запустити у космос сонячну електростанцію. За задумом науковців, там вона збиратиме сонячну енергію та передаватиме її на Землю за допомогою лазера. Це значно ефективніше за земні сонячні панелі, адже станція у космосі не залежатиме від погоди та пори року. У китайському місті Чунцин уже почали зводити експериментальну базу, яка вловлюватиме лазерний промінь. Перший прототип станції планують запустити до 2025 року. Всередині 2030-х років людина висадиться на Марс. Принаймні, такі терміни для експедиції на Червону планету оголосили в НАСА. Доти, зазначили в Національному управлінні, є чимало завдань. Розробити технології для багаторазового використання техніки на Марсі, провести низку перевірок надійності, аби зменшити ризики космічних польотів. Планують, що перша експедиція перебуватиме на Марсі 2 роки. Святково вбрані слони, сотні смолоскипів та ліхтарів. На Шрі-Ланці відсвяткували буддистський фестиваль Навам Маха Перахера. Його влаштовують щороку у лютому в день повного місяця. Родзинка свята – урочиста хода слонів. Їх супроводжують сотні танцівників та барабанщиків. А десятки тисяч туристів з усього світу приїжджають спостерігати за яскравим дійством. Навам Маха Перахера – одне з найважливіших буддистських свят. Аргентинський художник Джей Ті наочно продемонстрував, який вигляд мали би світові зірки із зайвою вагою. Чоловік веде сторінку в соціальній мережі, де примальовує акторкам зайві кілограми. Він уже встиг переробити та опублікувати фотографії співачок Селени Гомес, Лани Дель Рей та Леді Гаги. У такий спосіб Джей Ті намагається довести, що бути привабливою можна із зайвими кілограмами, а краса буває різних розмірів.